Миколаївська міська лікарня номер 1. Тут функціонує єдиний в обласному центрі ангіограф. За допомогою такого апарату можна дослідити всю судинну систему людини. Ми зараз робимо на сьогоднішній день переважно дослідження коронарних артерій, тобто артерій серця, але можливості даного апарату дозволяють обстежувати абсолютно будь-який судинний, басейн. Судини серця, судини головного мозку, судини рук, ніг, нирок, кишківника. Апарат рентгеноподібний, конструкція мобільна. Це дає змогу пацієнту не підлаштовувати положення тіла під рентгенівську трубку. Нею керує оператор. Обертається навколо пацієнта в різних абсолютно проекціях, під різними кутами, що дає можливість побачити всі, або майже всі можливі ураження в судинах. Ангіографія – процедура майже безболісна, розповідає Сергій Герасимчук. Її тривалість зазвичай 15-20 хвилин. Робиться прокол частіше всього в руці, в ділянці променевої артерії, заводиться спеціальний інструмент, за допомогою якого до зони дослідження доставляється контрастна речовина, тому що для рентгена кров є прозорою, прозорим середовищем. Потрапляючи до кровоносного русла, контрастна речовина робить судини видимими. На основі побаченого лікар робить висновки щодо стану пацієнта та призначає лікування. Діагностикою функціональні можливості апарата не обмежуються. Ми можемо далі, дивлячись на цю проблему, ми можемо її усунути за допомогою таких методів, як балонна ангіопластика та стентування. Операція по відновленню кровотоку здійснюється також за допомогою цієї установки. Відділення ангіографії та ендоваскулярних втручань офіційно відкрили у квітні 2021 року, але фактично запрацювало воно у серпні. Протягом цього часу обстежились та отримали допомогу 90 пацієнтів. Хворих, що потребують невідкладного медвтручання, обслуговують безкоштовно. Зараз живої черги на ангіограф немає, карантинні обмеження. Апарат доступний тільки людям, яких привозить швидка. Ще у 2020 році Миколаїв був єдиним обласним центром, де не було жодного ангіографа. Це проєкт, який складає двох частин, це субвенція 7 мільйонів, це державна субвенція, яка прийшла на місто Миколаїв, і 17 мільйонів міські депутати, чи так каденція, дуже велика подяка, вони виділили кошти на придбання ангіографа. Тобто ангіограф коштував 24 мільйони. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.